Вчора несподівано в Маріуполі з'явився покидьок російський пропагандист Володимир Соловйов. Він позував на фоні прохідний колишнього велетня металургії України заводу Ілліча. Саме Ілліча, а не Азовсталі. Це місце знаходиться десь в 3 кілометрах від місця запеклих боїв між російськими окупаційними військами та нашими героями, які боронять українську землю на території Азовсталі. Багатьох було запитання, чому саме Соловйов, цей покидьок, прилетів з Москви саме до Маріуполя, хоча не було якоїсь там дати, типу 9 травня або чогось іншого. Я знав, чому це сталося. Річ в тому, що російські покидьки знайшли зрадника з числа співробітників комбінату «Азовсталь», якогось електрика, який показав росіянам тунелі, які під землею ведуть на територію заводу. І вчора росіяни почали штурмувати ці тунелі, користуючись цією інформацією, яку вони отримали від зрадника, який обов'язково отримує свою кулю або свій кирпич по голові. Саме тому Соловйов прилетів до Маріуполя, тому що йому обіцяли, що вже вчора територія Азовсталі буде штурмована російськими покидьками, і він зможе засняти перемогу так звану, значить, російських негідників над українськими захисниками. Вчора це не сталося. Наші захисники продовжують боронити територію Азовсталі. Цей подвиг, який не бачений в світі героїзму та мужності, назавжди піде у підручники. А покидьок і зрадник, який показав таємні підземні ходи, які є під територією заводу Азовсталь, ще раз кажу, обов'язково знайде свою кулю або свій кирпич.